Скільки в усті дохлої риби самостійно підрахувати важко. Нею річка немов стелена. Місцеві рибалки кажуть, такого не бачили ніколи. Я думав, що то листки там плавають, чи що. Думаю, це біле, чи то мені в очах, чи що. Як я ближче підходжу, кажуть, що то риба. Як я ближче доходжу сюди, тут обше завала. Риболови обурені, річку давно вже не чистять, а черевом доверху риба поспливала, бо в устю щось злили. За чого риба подохла? Я вам скажу, тому що скинув, не знаю, хто там скинув і внизу. Этот самый, как он называется? Мазут чи що? Риба нема продиху знизу, і вона наче задихати. А інтернет-користувачі на сторінках першого місцевого в соціальних мережах розповідають, що бачили в усті навіть мертвих жаб та тварин, схожих на видру чи бобра. Екологи називають кілька причин, що могли спровокувати масовий мор. Найвірогідніша, кажуть, риба загинула від кисневого голодування. Це показали результати досліджень поверхневих вод. Саме цей показник спонукав в такий температурний режим, котрий в нас склався в регіоні за, скажімо, за останній період часу. Також одною ще із причин можна назвати досить низький рівень води в річці Устя, який також склався в результаті замулення русла річки Устя. Анатолій Петрук додає, щоб хоча б частково вберегти рибу від смерті, потрібно чистити річку. Як одним із причин уникнення такої масової загибелі, звичайно, потрібно проводити повністю розчистку русла річки Устя, укріплення берегів. За це літо мор риби вже не перший. 23 червня в міському відділі міліції з цього приводу порушили кримінальну справу. Тоді, розповідають правоохоронці, ветеринари виявили, що риба також загинула від нестачі кисню. Лабораторні дослідження ж показали перевищення у воді аміаку. Також ідентичні випадки повідомлення зареєстровано 11 та 12 липня поточного року. Відібрано зразки для проведення досліджень. По даних фактах проводиться перевірка. Тим часом чиновники запевняють, усті від мертвої риби очистять, а береги дезінфікують. На сьогоднішній день працює 25 чоловік, комунальників, задіяні транспортні засоби в кількості трьох, задіяні сили МНС, задіяні два плавзасоби, які проведуть ліквідацію замореної риби і транспортування її в Костопіль на переробний завод. Міські санепідемстанції запевняють, ловити рибу в Усті безпечно. Однак краще почекати, поки комунальники очистять річку від загиблої. Анна Махно, Юрій Кобів. Новини Рівного.